Охрана «Отмена». Під такою назвою активісти організації «Сі-14» влаштували акцію одному зі столичних мегамаркетів. Вони заблокували усі каси в магазині, кажуть, зробили це, бо адміністрація закладу відмовляється надавати поліції відео з нападом охоронців на покупця. А також не хоче видавати співробітників, які начебто побили активіста Андрія Медведька. Це протест проти того, що адміністрація магазину не хоче виходити до нас, тому що на магазині мегамаркет на Нивках охорона побила нашого побратима. Ми хочемо побачити відео, щоб вони передали поліції відеозапис, де чітко видно, як вони б'ють нашого хлопця, і це пішло далі в суд. Сам інцидент стався 3 травня у супермаркеті на вулиці Щербакова після того, як ветеран АТО Андрій Медведько вирішив поїсти горішків у начебто непередбаченому для цього місці. Підійшов охоронець, каже, тут їсти не можна. Я йому сказав, що, по-перше, можна, по-друге, тут нема що їсти, там ж мені горішків, я поїм і піду. Якщо якісь проблеми, то викличте адміністрацію. Замість адміністрації він покликав всім якихось биків, їм поклали мене на підлогу, заламали руки і почали тягнути взагалі в двори. Далі потерпілому вдалося вирватися. Він одразу ж викликав поліцейських, які прийняли від нього заяву. Охоронці в цей час зникли з території торговельного центру, а менеджери відмовилися надати записи з камер відеоспостереження.